Чий дарунок найкращий? Корейська народна казка. Коло далекого Східного моря, у долині Троянд, біля міста Вонсана, жила дуже красива і розумна дівчина. Звали її Ан Ран Дю. Покохали її троє юнаків, троє друзів. Довго думала Ан Ран Дю, з ким із них одружитись. Пішла вона до старого мудрого віщуна, який жив на гірському перевалі Чорного Дракона. Мудрець віщун дав їй 3 золоті монети і наказав віддати їх юнакам. Нехай вони куплять їй шлюбний дарунок. Чий дарунок буде найкращим, той і стане її нареченим. Ан Ран Дю вернулася додому і покликала юнаків. Кожному дала по золотій монеті і сказала: «Кожен із вас хай купить мені шлюбний дарунок. Чий буде дарунок найкращий, з тим я й одружуся. Чекатиму рік. Вернутися мусите всі разом в один день». Пішли юнаки далеко, аж за великий китайський мур, за монгольські степи й пустелі. Один купив чарівне дзеркало. Коли побажаєш когось побачити, подивишся в дзеркало і в цю ж хвилину побачиш, кого хочеш, і буде знати, що він робить. Завжди бачитиму Ан Ран Дю, а потім і вона буде завжди бачити мене, де б я не був, подумав юнак. Другий юнак купив чарівного верблюда. Коли сісти на цього верблюда, зразу опинишся там, де тільки забажаєш. Юнак вирішив, що кращого дарунка й не треба. Як тільки забажаєш, зразу опинишся коло красуні Ан Ран Дю. Третій юнак купив чарівне яблуко. Коли захворієш і з'їси це яблуко, зразу видужаєш. Раптом захворіє Ан Ран Дю, подумав він, тоді і стане в пригоді мій дарунок. Зібралися юнаки в умовленому місці. Розповіли один одному про свої дарунки. Якраз скінчився рік із того часу, як покинули вони рідний край. Юнаки сумували за красунею Ан Ран Дю і вирішили подивитися в дзеркало, щоб побачити її і дізнатися, що вона робить. Подивилися та зблідли. Ан Ран Дю вмирала. Сіли вони втрьох на верблюда і в ту ж мить опинилися коло дому Ан Ран Дю. Увійшли додому і стали коло її ліжка. Сльози потекли з очей Ан Ран Дю, коли вона побачила юнаків. «Ви принесли мені дарунки, але навіщо вони тепер мені?» – сказала дівчина. Тоді третій юнак подав їй яблуко і попросив, щоб вона його з'їла. Ан Ран Дю з'їла яблуко і відразу ж одужала. Тоді дівчина попросила кожного розказати про себе і про свій дарунок. Вислухавши їхні розповіді, вона запитала: «З ким же я маю одружитися? Усі ви однаково допомогли мені своїми дарунками. Вирішуйте тепер самі». 3 дні, 3 ночі думали юнаки і нічого не вирішили. «Якщо не було б яблука, чи врятували б ми Ан Ран Дю від смерті? Коли б не було дзеркала, як дізналися б ми про страшну хворобу Ан Ран Дю? А коли б не було верблюда, що бігає так швидко, чи могли б ми встигнути вчасно?» Тоді Ан Ран Дю вирішила сама. «Коли я зроблю мій вибір справедливо, – сказала вона, – то стародавній дзвін, у який завжди дзвонили, коли треба було вирішувати важливі справи, сам задзвонить. Ви справді товариші та друзі. Це ви довели своїми дарунками. І тільки завдяки вашій дружбі ви разом змогли врятувати мене від смерті. Але одружуся я з тим, хто подарував мені чарівне яблуко. Бо коли б ви вибирали дарунки, ви думали і про себе, а той, що подарував мені чарівне яблуко, думав тільки про мене. Ваші подарунки залишилися у вас, а він втратив своє яблуко, і я мушу одружитися з ним». І в цю ж хвилину стародавній дзвін задзвонив.
красуня Анрандю одружилася з юнаком, що подарував їй чарівне яблуко. Він думав про життя дівчини, а не тільки про те, щоб скоріше її побачити, і не про те, щоб скоріше бути коло неї. Переклад із корейської Катерини Антонович –